Всім привіт! Радо вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 вересня 2024 року. І я починаю свій садовий щоденник «Вересень». Вересень у нас був такий аномально теплий. І продовжувалося літо. І тільки вчора прийшло похолодання, хмари і дуже сильний вітер вночі почався. Такий сильний, що я дуже хвилювалася за свої горщикові рослини, які високі, щоб їх не поперевертало, і за свої гортензії. Пам'ятаєте, я висаджувала тут свої волотисті гортензії, які раніше росли у горщиках. Що я вам хочу сказати? Кліщик в цьому році просто вражає всіх. І гортензії теж. Тому я боролася як могла з ними, але деякі гортензії в мене вирішили заквітнути. Наприклад, ось ця Bonfire. Випустила мені дві китиці, суцвіття, які набирають зараз свій розмір. Давайте я покажу вам їх поближче, ці квіти. Ось так вони виглядають. Потрохи набирають цвіт. Мені здається, що вони так пізно квітують, тому що були приморозки навесні і, може, через це воно і не захотіло раніше зацвісти. Ось так виглядає гортензія Діамантіно. Вона вже геть висохла, але нижні оці дві гілочки з квіточками ще квітують. І зараз покажу вам Діамантіно у горщику. Ось так виглядає Діамантіно у горщику. Один квітонос. Вона зелененька, гарненька. Мої Little серії теж гортензії квітують. Потрошку набирають. Бачите, випускають квіти. Це мене дуже радує. Але, дивіться, Little Fresco. Вона була дуже сильно уражена кліщем, тому всі листочки вже геть опали. Але зараз зрізати ці суцвіття не можна, тому що якщо ви тут відріжете, то почнуть прокидатися бруньки і вони взимку замерзнуть. Але це не так страшно, тому що все одно навесні я буду зрізати ось так на 2-3 бруньки кущик для того, щоб він був міцним і гарним. З приводу ще волотистих гортензій. Це мої саджанці. І я їх вбила. Вбила тим, що насипала сюди оці гранули калію магнезію. І вони просто ось так зав'яли. Так само, як і мої широколисті гортензії. Ці, бачите, які більш такі дорослі, вони теж дуже жахливо виглядають. І виходить, що в мене знову не вийшло виростити свої саджанці волотисті гортензії. Але нічого, буду пробувати наступного року. У мене тут поряд мої чорні. Пандорі вже виповнилось 10 місяців. В неї пройшла перша тічка. Це було важко і для Блека, і для неї, і для нас, бо це наш перший досвід з собакою жіночого роду. Тому, слава Богу, ми справилися, все добре. Тепер Блек з Пандорою можуть знаходитись разом і ми можемо не хвилюватися за наслідки. З Пандорою ми продовжуємо займатися. Іноді їздимо на тренування і вона досі так непогано себе показує. Я думала, що це дівчинка, і з нею треба трошки бути пом'якше. Але ні, коли треба, вона може нормально і Блеку відповісти, і поборотися з ним. Ну, нам не скучно зовсім. Разом з ними гратися одночасно неможливо, тому що кожен починає ревнувати. Але бувають ось такі мімімішні моменти, коли ти відпочиваєш, дивишся телефон, а собаки поряд сплять тихо і мирно. Нещодавно я все ж таки вирішила, що я встигну ще замінити свою суху
Мір'ям, яка почала взагалі вже висохла, і посадила нову. Я придбала цю тую в тому ж самому садовому центрі, недалеко від нашого будинку. Зараз просто витащу стару, засохшу тую і подивлюся коріння. Корінечка там, я помітила, тільки один маленький білий корінець. Всі інші корінечка були коричневі. Пандора, як завжди, вона потребує уваги, тому кожен раз намагається мені допомогти у лапках. Нова туя має гарну кореневу систему. Я трошечки її розпушую і опускаю в ту ж саму яму, яка була підготовлена для попередньої туї. Тепер все проливаю з укорінювачем. Сподіваюсь, що вона гарно прийметься і все буде добре на наступний рік. Мені залишиться її тільки почистити, і стригти я її вже не буду. Які висновки я зробила через те, що отримала зараз? Я дуже рано вирішила їх стригти. Після пересадки пройшло майже тиждень, і вони не встигли адаптуватися, і я їх постригла, тим самим ще більше їх ввела в стан стресу, тому деякі з них не витримали. Ось до цієї міри в мене теж є питання, але вже я побачу наступного року, чи з нею щось буде, чи вона вже не виживе. Сподіваюсь, туйки перезимують. Я їх проливала добривами для того, щоб калій, фосфор в них був, мікроелементи, і обробляли їх мегафолом як антистресантом. Ще на цій клумбі я вже встигла висадити лаванду. Вона, як мені написали, не дуже добре зимує, тому при посадці я заглибила трошки шийку кореневу, але ще, коли перші приморозки будуть, спробую її якось окучити. І в мене вже є питання до двох кущиків, які чомусь починають сохнути. Дивіться, перший і ось там другий. Лаванду я поливала кожен день. У нас не було дощиків, тому поливала, щоб коріння легше адаптувалися. Навіть їх трошки оприскала також мегафолом, коли обробляла туйки. І що хочу ще показати? Півонії. Півонії вже деякі скидають листочки жовті, деякі ще зелені. І я планую пересаджувати два своїх кущика, які ростуть під горіхом. Тут у нас росте горіх і під ним два кущі півонії. Вони в цьому році не дуже багато випустили квіток, тому я думаю, що їх треба викопати, поділити і пересадити звідси, щоб більше сонечка до них потрапляло. Тим паче, що я замовила нові сорти і ітогібридів, і звичайних трав'янистих гібридів півоні. От чекаю з дня на день і хочу зняти вам окреме відео про це. В мене ще на цій клумбі є півонії, які теж починають вже змінювати колір листочків, але вони досі зелені. Я їх вже годувала, підживлювала в вересні два рази. І хотіла вам розповісти про ось цю півонію. Це ітогібрид Бардзела. Її я планую теж викопувати і поділити. І в наступному відео, коли я отримую свої саджанці, я обов'язково про це вам розповім і все покажу. А також покажу вам свої деревовидні півонії, які я намагалася списати, врятовувати, тому що вони приїхали до мене у жахливому стані. Ще у нас будуть зміни по городику моєму. Ви бачите, його вже починає розпирати, дошки перегнивають, і грядки мої вже втратили свою декоративність. Я не можу навіть на них ставати, тому що боюсь, що вони просто зламаються піді мною. Тому плануємо з чоловіком зробити і нові грядки, і трошечки вущі. Мені дуже незручно ходити між грядками, коли розростаються томати і огірки. Взагалі, я просто, коли ми робили цей город, зовсім про це не думала. А тепер з досвідом все приходить. Біля мангалу в мене ось така клумбочка. І хотіла вам показати, що в мене розквітнув міскантус зебріна. Ось такий він пухнастик. Дві китиці випустив. Потрохи розростається. І з нових рослинок в мене на цій клумбі з'явилися ехінацеї різного кольору. Рожева, помаранчева. Така
насичена малинова і жовта. Тут є шпалєра, на якій ростуть кліматіси. В цьому році я посадила 2 нових, тому що дуже сильно обрізала в минулому році свої 2 кущики, і вони не пережили цю зиму. І ось хочу показати, що є навіть квіточки, які постійно 1-2 квіточки з'являються на кліматісі, і вони квітнуть. І ось нова квітка розквітла нещодавно. І зараз вам покажу, як виглядали кліматіси мої на інших шпалєрах, на цій шпалєрі, як вони гарно квітували. Перші кліматіси почали квітувати вже у другій половині травня. Це було біля шпалєри моїх плетистих троянд. Ця велика така шпалєра, яку я вам показувала. Ось такі вони в мене розквітли. Це вперше вони розквітли. Це молоді кущики. І зараз я вам покажу свій красень. Ось цей кліматіс мене вразив тим, що він виявився таким махровим, бо я не пам'ятала, що він має бути таким. Подивіться, яка гарна квіточка виходить у нього. Дуже ароматна, багато було бджілок на них летали. І це просто неймовірно. Поряд тут моя клумбочка з хвойниками, і я висадила сюди ще гортензії. Якраз з цієї клумби пересаджувала. Це Silver Dollar, 2 соцвіття в цьому році, і Polar Bear. Він мені дуже подобається. Сподіваюсь, наступного року соцвіття будуть більшими. Наша вхідна зона, і ось тут в підвісних кашпо я висадила плющики. Навесні купила і їх розмножувала. Вони дуже легко розмножуються. Закручуєте ось так, чимось треба закріпити, посипати землею, і вони дуже швидко дають коріння. Тут раніше росло вербозілля, але дуже сонячно, і воно горіло, і не хотіло рости. А плющикам тут подобається. Викладала відео про догляд за хвойниками восени, і мені багато написали коментарів, що я мучую свої рослинки тим, що не висаджую їх у відкритий ґрунт. Але проблема в тому, що ці хвойні я купляла для іншої нашої ділянки, яка, на жаль, через обставини, які зараз у нашій країні, не вийшла підготувати в цьому році, тому ще один рік їм треба буде зростати у горщиках. Буду враховувати всі поради, які мені дали в коментарях, почитайте, кому буде цікаво. Думаю, що багато нового і корисного, якщо у вас немає досвіду, як і у мене, ви знайдете в коментарях. Дякую велике за те, що пишете. І, знаєте, мені сподобалось, що не образливо пишуть, а пишуть як поради. Тому що мені було б неприємно читати, якби мені писали тільки одні хейтерські такі коментарі. У мене горщик, бо тут росте деревовидна Анабель рожевого кольору. І ось так вона вирішила заквітнути мені восени. А біла Анабель вже зовсім не біла, зелена. Вона теж вже готується до зими, вже втрачає, бачите, свою декоративність. Листочки потрошку сохнуть. І скоро ці шапочки стануть коричневими. Ще у мене в планах на наступний рік пересадити цю юку, бо тут їй не вистачає сонечка, і вона вже 2 роки не квітне. А так вона кожен рік мене радувала своїми соцвіттями, великими білими такими, як колокольчики. У нас тут трохи залишився ще виноград, Ізабела. Більшу частину ми вже зняли і закрили компоти. А ці грони залишилися для того, щоб можна було так прийти і поїсти його. Сьогодні якраз дуже сильно відчувається вже осінь. Трояндочки мої вже закінчують своє квітування. Не можу налюбуватися на оцю троянду. Досі її не визначили назву, тому що деякі писали, що це Сахара, деякі писали, що це Аметист. Не знаю, не буду казати, що це. Але от з такого помаранчевого вона стає ось такою рожевою. А поряд, нарешті, перше за цей рік, розквітла моя жовта плетиста троянда, яку я обрізала в минулому році в серпні дуже сильно, і вона просто вимерзла. Сподіваюсь, що наступного року я вже побачу тут і червону свою плетисту, і жовту, і новеньку ванілу фрайс. Ось такий щоденник в мене вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім бажаю мир, всім добра і всім пока-пока!